Перший день літа, Миколаїв. Виїхали онуку вигуляти, так сказати, на природу трошки. І самим на річку. Десь взяли снасті на риболовлю. І ось така краса нас зустріла. Лебідь. Тато захищає маленьких лебедят. Війна війною, а все працює, все розводиться. Маємо надію, все буде добре. І в нас, і в Україні, і в цих лебедят. Хоча дуже часто восени приїжджаєш, і весь берег встелений пір'ям. То там, то там якісь звір'ї їх дістає. Дуже багато в них ворогів. Але захисник у них добрий. Пробуємо. Ні, то хоч трошки розвіємося. Вон там наші дівчата ловлять мілюзгу. Ось така природа. Це річка Інгул Миколаївської області. Ось така риба. У нас клює цієї риби. Вся річка зараз забита. Не знаємо, що за риба. Такі великі масштаби. Наші рибаки що там наловили? Ух ти, йомай. Ти не рибак. Звісно, я не рибак. Бабушка закидає, а ти ловиш. Давай, а ну піймай на камеру. Да. Чому? Бо ви тут кричите забагато. Тільки ви научитесь рибу ловити, я научусь борщ.